Найбільш цікавими для територіальних громад. І саме цей другий етап і створення каркасу системи управління відходами в цілому в Полтавській області, він ґрунтується, як на це налаштовує національна стратегія, саме на каркасі, інфраструктурному каркасі системи управління побутовими відходами. Тому саме для того, щоб створити таку систему управління побутовими відходами, в рамках Полтавської області було розглянуто і вам донесені ці інформаційні матеріали, три варіанти об'єднання територіальних громад області в так звані більш укрупнені територіальні об'єднання, які називаються за канонами національної стратегії кластери. І ми розглянули таких три варіанти. По суті, от вони картографічно відображені. Перший варіант – це в рамках нових чотирьох адміністративних районів, тобто чотирьохкластерна модель. Другий варіант – більш укрупнений, три кластери. Ідея його була в тому, що планується три переробних комплекси на території області, і саме вони зосереджуються навколо таких комплексів. І третій варіант – п'ятикластерна модель в певному чині.